В серпні цього року у кафедрі сімейної медицини та поліклінічної терапії виповнюється 25 років. Вона має філії в Одесі, Миколаєві, Херсоні. На кафедрі працює дружний колектив однодумців, високий професіоналізм яких підтримує імідж нашої кафедри дуже багато років. В складі колективу нашої кафедри є два доктора наук, два професора, 9 доцентів кафедри, 2 доктора філософії та 1 аспірант. Всі наші співробітники кафедри – це практикуючі лікарі. Головними напрямками наукової роботи кафедри стали цукровий діабет та ожиріння – дві найпоширеніші терапевтичні патології у світі. Людина може ходити 7-8 років і не знати, що в нього високий рівень цукру в крові, який просто вбиває судини і просто руйнує роботу внутрішніх органів головного мозку, серця, нирок, печінки, м'язової системи. І коли людина вже приходить з якоюсь такою скаргою, то ми вже маємо розгорнутий діабет другого типу. А ми маємо виявляти людину, коли ще тільки все починається на етапі інсулінорезистентності чи на етапі переддіабету. І хочу акцентувати, що ці етапи зможуть відмотати метаболізм змінений назад і відтягнути розвиток цукрового діабету другого типу, який дасть можливість людині прожити довше здоровим життям, довше бути здоровими. Здорове довголіття – це те, до чого ми сьогодні прямуємо. Це дуже важливий такий момент. У березні 2023 року були затверджені та внесені до реєстру медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги стандарти медичної допомоги ожиріння у дорослих. Цей документ є підсумком багаторічної роботи колективу кафедри сімейної медицини та поліклінічної терапії. Наша кафедра займається ожирінням вже багато років. На нашій кафедрі захищено ряд дисертаційних робіт стосовно ожиріння та коморбідної патології. Наприклад, ожиріння, цукровий діабет, ожиріння, бронхіальна астма. Тому що ожиріння – це така проблема, яка ускладнює перебіг багатьох захворювань. І так сталося, на жаль, що на Україні не було ніякого регламентуючого документу щодо ведення ожиріння. Хоча на сьогодні відомо, що близько 25% населення України мають ожиріння та близько 50% населення України має надлишкову масу тіла. Тобто це 3/4 населення, які живе з цією проблемою. Ми говоримо, що пацієнти живуть із цією проблемою, тому що це хронічне захворювання. І пацієнт повинен це усвідомлювати, що він повинен змінювати своє життя. Щоб допомогти якомога більшій кількості людей, були не тільки розроблені та затверджені стандарти медичної допомоги ожиріння у дорослих, але й відкрита школа діабету. Ми вирішили створити такий соціальний проект, який буде освітлювати проблему надмірної ваги і ожиріння для людей, просто людей, які не мають ніякого відношення до медицини, а також наших медичних працівників. Це і лікарі, і медсестри, і лікарі взагалі будь-якої спеціальності. Школа була заснована в 2020 році у лютому, і основна її мета була освітня. Але так, як кожен працівник нашої кафедри є не лише науковим співробітником, всі ми є практикуючими лікарями, які мають досить великий практикуючий досвід. І ми створили таку велику мультидисциплінарну команду, в яку входять і сімейні лікарі, і терапевти, і педіатри, і дієтологи, ендокринологи, неврологи, які працюють з проблемою ожиріння і діабету в такому мультидисциплінарному підході. Якщо говорити, чому саме діабет, того, що ожиріння майже 80% в середньому – це рівно діабет. Це майже основна така проблема, яка супроводжує ожиріння. Тому на діабет був зроблений основний акцент. Школа діабета працює на базі
міського центру здоров'я, це Болгарська, 38, на 4-му поверсі. Туди може звернутися будь-яка людина, яка має проблему ожиріння діабету, або яка підозрює у себе цю проблему. Вона може там отримати кваліфіковану допомогу і спеціалістів, вона може отримати і психологічну підтримку. І саме головне, що ми не лише діагностуємо проблему і лікуємо її, а ми підтримуємо пацієнта протягом довготривалого такого періоду. Тут дітей та їхніх батьків навчають використанню інсуліну, допомагають правильно організувати харчування та режим дня, а також надають психологічну підтримку. Таким чином фахівці кафедри не тільки вивчають проблематику, але й ведуть активну просвітницьку діяльність серед населення.